У мрії немає терміну придатності. Для того, щоб бути щасливим, потрібно виконати дану колись собі обіцянку – реалізувати мрію. З самого дитинства мене приваблював підводний світ. Мені подобалось доглядати за золотими рибками, експериментувати у розведенні гупі і гурамі. Мій досвід і бажання створювати підводний світ зростало разом зі мною. Я багато подорожував, бачив океанаріуми різних країн. І мріяв, щоб в Україні теж був подібний заклад. Сьогодні я щасливий, що мені вдалося створити київський океанаріум «Морська казка». У ньому є екзотичні риби і безхребетні з різних куточків світу, від маленької морської зірочки до рифової акули. Моя робота складна, іноді дуже складна, іноді казково складна. Але впоратись з нею мені допомагає моя родина, а також моя згуртована команда однодумців, багато з яких зі мною на протязі більше 20 років. Хіміки, іхтіологи, геобіологи, інженери, технологи, акваріумісти і інші фахівці кожен день працюють над підтриманням океанаріуму на належному рівні. Але вся праця приносить задоволення, коли ти бачиш натхнення і захоплення обличчя відвідувачів, особливо найменше. І ти розумієш, що твоя робота не марна. Ми даємо людям можливість поринути в світ підводних глибин. Я щасливий. І мені хочеться поділитися своїм щастям через плоди своєї роботи.